Ми продовжуємо наш ефір. Спасибі, що ви разом з нами. Довіряєте сайту ObozTV і сайту обозрівателі ObozTV. Я вже, схоже, запрацювався остаточно. Воно й не дивно, до вихідних не так багато часу. І сьогодні свято, Водохреща, працювати не можна. І ми говорили так, що не можна робити сьогодні. Але ми працюємо для вас, щоб ви були обізнані в усіх новинах. Ні, насправді нам робота в задоволення, просто що все-таки запас стійкості, ті міцності в кожного з нас є, так, і часом ми, буває, перепрацьовуємося чи перегріваємося. Але, знаєш, кажуть, коли закипаєш, треба воду в сніг, голову в сніг засунути. Я вже абсолютно. Так от, а снігу у нас буде достатньо. Як пише сайт «Обозріватель», нас завалить снігом. Більше того, частину України попередили про Армагеддон з заходу. В Україну прийдуть нові снігопади, також складною погодна ситуація залишається на півдні країни. Про це, звісно ж, говорить синоптик Наталія Діденко. Далі цитата. Атмосферно-циклонічну смугу розірвало, частина негоди пішла на північ, частина на Чорне море, а з Польщі нас закидає черговою порцією снігу. Важко залишається ситуація на півдні, особливо на Одещині. Там до сьогоднішнього Армагеддону з опадами додався штурмовий вітер, підкреслила Діденко. Але, втім, у Києві не очікується ніяких таких катаклізмів, про які йде мова, так, щодо Одеси, там, щодо півдня України. Тому в Києві буде полегше, хоча ми зараз бачимо, що за вікном сніг падає. Дійсно? Я не встиг подивитися. Ми сидимо тут в студії, працюємо для наших глядачів. Ну, насправді, надзвичайна ситуація ще й в Черкасах, як повідомляють наші колеги звідти. Там труднощі з цим всім. Деталі дізнаєтеся в нашому ефірі найближчим часом, так? Знімальні групи. Щойно ми отримуємо звідти матеріал, ви його побачите і на нашому сайті обозріватель.ua, і в ефірі ObozTV. Ну, а от Київ дійсно якось оминає все це. Оминає. Але, до речі, ми говорили, ми ж сьогодні підводимо вже підсумки тижня, і на цьому тижні ми вже говорили з прес-служби так Укравтодору, і вони повідомляли про те, які траси є більш засніженими, на яких є проблеми. Ну, от, наприклад, траси, наскільки я знаю, є там проблеми з Києва-Одеса, так, є так проблематично там проїхати. І що робити, і як поводити себе автоводіям в таких погодних умовах. Ви можете подивитись в наших попередніх ефірах, ми про це говорили. Звісно ж. Ну, а якою буде погода найближчим часом, найближчими днями, дізнаємося від нашого, можна сказати, штатного синоптика, вже майже так, Марина Шако зараз розповість, що ж нам варто очікувати найближчим часом від погоди. Всім привіт! В Україні морози послабшають, натомість сніжитиме. Я, Марина Шако, розповім, якої погоди чекати сьогодні. В Ужгороді, Івано-Франківську, Чернівцях та Львові очікується сніг. Денна температура повітря буде до 1 градуса тепла, а вночі обіцяють 1 градус, але вже морозу. Якщо ви сьогодні у Луцьку, Тернополі, Рівному та Хмельницькому, чекайте на сніг. Вдень температура коливатиметься від 1 морозу до 1 тепла. Вночі буде 3 градуси морозу. Не мерзніть, будь ласка. У Житомирі, Чернігові та Сумах вдень мінус 1, плюс 1. Вночі позначки термометрів опустяться до максимум 3 градусів з мінусом. Синоптики обіцяють сніг, тож будьте обережні, особливо якщо ви збираєтесь сісти за кермо автомобіля. Приблизно також температури слід чекати Харкову, Дніпру, Донецьку та Луганську. Вдень від мінус 1 до плюс 1, вночі позначки термометрів опустяться до максимум 3 з мінусом. Сніг буде йти протягом усього дня, тому одягайтеся тепліше. Південь України. У вас сьогодні дощ місцями зі снігом. Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя буде тепло. До плюс 4. У Сімферополі до 5 градусів тепла. Вночі до 4 із плюсом. Вдень у Вінниці, Черкасах, Кропивницькому та Полтаві від мінус 1 до плюс 2 градусів. Втім, вночі до мінус 2. Очікуйте на сніг. Будьте обережні та одягайтеся тепліше. У столиці досить тепло, але синоптики обіцяють сніг. Вдень мінус 1, плюс 1, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. Я, Марина Шако, пропоную стежити за прогнозом погоди на сайті Обозріватель.ua. Побачимось, там завжди важлива інформація. До зустрічі.
Ось таким є прогноз від нашої Марини Шако. Звісно ж, стежте за прогнозами погоди, за всіма попередженнями метеорологічних служб на нашому сайті, сайт обозріватель.ua, там завжди оперативна, швидка інформація. Ну, тим більше, щоб нічого не пропустити, ставте собі нагадування, чи от там є змога отримати сповіщення, якщо ви користуєтеся мобільним додатком. До речі, з приводу мобільних додатків, знаєш, от є такий класний додаток від Weather Channel у мене на телефоні. Uh-huh. Є такий сайт, дуже крутий сайт, я ним давно, чесно, користуюся. Там можна подивитися сприятливі умови для пробіжок, дуже хороше там інформування про дорожню ситуацію в тому місці, де ти зараз перебуваєш, або ти можеш обрати, наприклад, ну, куди ти мандруєш, так, чи в регіоні. Все дуже круто. І от зараз ми б хотіли показати цей сайт для вас, тому що ми його теж будемо використовувати. Все здорово. Зараз нам його трошки зроблять до масштабів країн, міждержавних масштабів. Так, будь ласка. Ось дивіться. Зараз ми бачимо, якщо там в шарах вибрати в лівій частині обрати шари, це зараз ми бачимо повітряні маси, як рухаються, так? А якщо в лівій частині екрану, там є обрати шари і обрати прогноз снігопаду на 48 годин, ми побачимо, що в принципі нас має засипати снігом, ну, десь до 10 сантиметрів. Це досить зручно. Але що, на що ми звернули увагу? Бачите, от Україна написано українською. Так, Львів, Тернопіль, Молдова написано кирилицею, Боснія-Герцеговина, Чехія, мовою, так? Мовою держави. Так, державною мовою. А тепер дивіться, а тепер ходімо в Крим, сходимо. Я думаю, що наші глядачі вже передчувають певну якусь зраду. Дивіться, Керч з м'яким знаком. Чорноморське. Нижче трошки прошу. Роздольнає, Євпаторія, Сімферополь, Севастополь. Тобто, The Weather Channel чомусь вирішив написати це все російською мовою. Так само, як і всі міста в Росії. Є один нюанс, щоправда, ось тут зараз давайте покажемо. Вони показали пунктиром, не знаю, зараз вам видно чи ні, пунктиром відділення. Ну, принаймні, я на карті це бачив. Там і від України. І от тут незрозуміла позиція сайту Weather Channel, TheWeather.com, так, і карти, які це розробляються, це Mapbox розробки. Ну, можливо, дивись, там є, бачиш, зараз, а потім у майбутньому. Можливо, якщо, ну, я так з дівчачої точки зору, якщо натиснути у майбутньому, то, можливо, там і вся територія Росії почне бути українською мовою позначені всі населені пункти. Ні, ну, просто розумієш, ми звертаємо увагу, коли там на різних глобусах, які виготовляють в різних країнах, як, ну, позначають, звісно, Крим. Ми звертаємо увагу на те, як міжнародні медіа пишуть про Крим, і коли вони ілюструють якусь карту світу, яким кольором вони зафарбовують Крим. Ну, пам'ятаємо, так? Коли був «Нью-Йорк Таймс», так, скандал тоді, так, був, тоді, знову ж таки, вони чомусь Крим віднесли до території Росії, але вибачались за це і сказали, що це якась помилка редакційна. І от ми теж, редакція сайту «Обозріватель.ua» і «ОбозТВ» теж вимагаємо пояснень і від Weather Channel, оскільки є українська версія, то повинна бути і українська редакція. І ми також звертаємося до Міністерства закордонних справ України з проханням розібратися, чому так сталося. Це можна сприймати як наш інформаційний запит, публічний запит до Міністерства закордонних справ. Ми будемо сприяти теж з свого боку і спробуємо зв'язатися і зрозуміти, чому було так вказано, і виправити цю помилку. Але сподіваємося, що наші дипломати теж нам допоможуть в цьому. І зі свого боку звернуться до, нагадаю, Weather Channel. Є такий канал, є такий сайт. Чому тут написано міста, українські міста українського Криму написані російською мовою? Вони дуже чітко поділені, бачиш? От ще буквально там Армянськ. Ну, тому що ось тут від проходить межа, бачиш? Ось так. Угу. Тобто Генічиськ з м'яким знаком і наша «і». А вже от далі ми бачимо, що це російською мовою. Ну, тому що Армянськ також пишеться українською, Армянськ
Тобто там вже починається цей момент. Так, з м'яким знаком, звісно. Ну, тобто, на прикладі Скадовська ми можемо це побачити. Запитань до роботи сайту немає. Але чому на карті України Крим з російською мовою? Ну, а як ти, поки вони не змінять цю історію, ти будеш продовжувати користуватися цим сервісом? Ти знаєш, я не знаю. Я точно знаю, що я хочу якомога швидше поспілкуватися з представниками цього ресурсу, тому що, ну, для мене зовсім не зрозуміло, чому так. Коли я дивився, там, до речі, от навіть Греція підписана як Елада, якщо подивитися там далі, вище. Ну, тобто, вони зберігають повністю всі ці назви країн. Ну так, це фактично зрада. Тому я, чесно кажучи, ну от дивись. Ти от знаєш, що це за країна? Я навіть не прочитаю точно. Срібія. Ні, от дивись. Ось це, що це за країна? Яка? А ось там. Он, бачиш, там, де зелений зараз. Ні, я не можу це прочитати. О, так? А що це за країна? Не бачу. Добре. Словом, ми офіційно звертаємося до МЗС України з приводу того, щоб розібратися з цим. Ми закликаємо і наших колег, журналістів теж розібратися в цьому. Ми будемо стежити за цією, і, звісно ж, за цим випадком. І реакції всі почуєте в нашому ефірі і на сайті обозріватель.ua. Ну, а далі залишайтеся з нами, далі буде теж цікаво. Маємо ще багато для вас і корисної та важливої інформації. Звісно.